Я вам скажу один мінус на озері Тельбюн. Це те, що вісі, туалет, вбиральня працює лише до 20 або 19 понеділок, четвер, тому що людей тут ще просто маса. Така маса, що ви навіть не представляєте. І саме головне, що ви ж розумієте, що ці всі люди підуть пісять і какать. Ви ж знаєте куди, да? Ну вони ж підуть, бо вони захочуть. Оце єдинствений мінус. Ну тут так шикарно, тут так круто. Тут просто дихаєш чисте повітря, красота. Я вам не можу це передати. До речі, церква. Я, кстати, в цій церкві ніколи не була, але я тут побуваю. Якщо захочете, побувайте зі мною. Напишіть, чи хочете побувати, дізнатися, що це за церква. Мені самі цікаво. Коротше, тут дуже круто. Озеро Тельбюн, я просто наполегливо всім рекомендую відвідати, хто є в місті Києві. Тут просто супер. От так от. А червона ікра, чорної щоки і різноманітні квіти на опт і поштучно у мене, Солнышко Юлія. Пишіть.